Жовті жилети мають підтримку з-за кордону. Про це заявив прес-секретар французького уряду Бенджамен Гріво. За його словами, своїми висловлюваннями демонстрантів підбурюють віце-прем'єри Італії Матео Сальвіні і Луїджі Ді Майо. Раніше вони публічно підтримали протести. До того ж, на думку Гріво, симпатію до мітингувальників демонструє російський канал Russia Today. Раніше президент Франції Еммануель Макрон звинуватив російські канали Russia Today та Спутник у пропаганді та поширенні чуток про смерть одного з учасників акції.